Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Україна уже 125-й день поспіль мужньо тримає оборону проти рашистів. Ну і зрештою надалі в нашому прямому ефірі під час скайп-зв'язку будемо говорити про загрозу з боку Білорусі. Ну от зрештою спробуємо щось змоделювати з експертом. Його звати Іван Ступак. Добрий день, вітаю, студія. Пане Іване, я надарма на початку свого вітання говорила про те, що Волинь вкотре готується до зустрічі з білорусами, і були різні дати – від 11 березня, і фактично потім у червні, і на кінець травня, коли там тривають навчання. Як ви думаєте, чому вкотре, можливо, їхні збройні сили не виконують цього наказу наступати на Україну, чи для цього є якісь інші моменти? Ну і знову ж таки, ситуація інша, яку диктує Кремль, безпосередньо Лукашенко. Ой, ви знаєте, насправді ніхто не знає конкретну дату, якщо навіть така дата і є. І навіть самі білоруси не знають, і сам Лукашенко не знає. Так, такі розмови були, така ймовірність, вона існує. Вона існувала, мала високу вірогідність ще на початку, ну, в середині лютого, маю на увазі, коли почалося вторгнення, то протягом 2-3 тижнів реально білоруські війська могли зайти в Україну, навіть була там певна провокація, начебто літаки якісь українські залітали, бомбили якесь білоруське селище. І, в принципі, питання війни, воно вже було там буквально від крок 2-3. Однак цього не відбулося. Я бачу, що президент Білорусі намагається всіляко, перепрошую за сленг, спетляти з цієї історії. Він бачить, що його друг Путін – це вже лузер. Він дійсно програв українську кампанію, як він її називає. Він програв всьому європейському та світовому співтовариству. Санкції душать російську економіку, санкції душать білоруську економіку. І питання війни зараз для Білорусі не на часі. Ну, але зрештою, дивіться, чергова зустріч ось цих вихідних показала, знаєте, таку активізацію з боку запуску ракети. Знову ж таки, користуючись аеропортами Російської Федерації з боку Білорусі, які запускають звідти свої літаки, зокрема. Тобто ми бачимо вже вкотре, що зустріч Путіна з Лукашенком фактично спонукає його до якихось певних дій. Як це ось з вашого боку виглядає? Тому що ми стежимо за картинкою, але як ви думаєте про це? Я думаю, що дійсно на Лукашенка тиснуть, на нього тиснуть з питань вступу у цю війну. На даний час Лукашенко намагається, я вже казав, не приймати активної участі. Так, він надає сприяння розміщенню російських літаків, російських в Білорусі. Це, на жаль, є, і цього ніяк не відійти. Але на більше, я певний, що Лукашенко не погоджується, оскільки він розуміє, що у випадку програшу, а він дійсно, не те, що вірогідний, він 100% вірогідний, він втрачає владу, і втрачає не тільки він, а в нього ідея фікс передати владу Сколі, якого він дуже там любить, він готує активно його до приходу у велику владу, і для нього це буде дуже болюче. І він дійсно розраховує на вихід з цієї війни таким наступним чином. Коли Путін не стане, коли там розвалиться вся ця українська кампанія, він може сказати, що мене змусили, я маленька людина, він погрожує мені ядерною зброєю, погрожує окупацією, тому я був змушений ось так от рухатися, дозволяти обстрілювати Україну свої території, тому вибачте мене і дозвольте далі працювати на посаді президента Білорусі. А що це за історія з обміном озброєння, знаєте, літаки на укомплектування до Росії? Це йдеться про винищувачі СУ. Ну, а таким чином Росія постачає «Іскандери» з можливістю зарядження ракетами з боєголовками ядерними. Що це за такий обмін, така ротація озброєнням зараз відбувається? А це взагалі була цікава історія. Під час перемовин Путіна і Лукашенка Путін сам запропонував взяти у Білорусі ці літаки штурмовики Су-25. Лукашенко був дійсно здивований. Він навіть переспитав, які саме. Каже, Су-25, забрати їх в Росію на глибоку модернізацію на військових підприємствах Російської Федерації. Ми знаємо, що в Білорусі орієнтовно знаходиться десь 68-70 таких літаків, тобто велика чисельність. І кожен вартує десь орієнтовно 11 мільйонів доларів. А ще Путін запропонував передати білоруському лідеру
іскандери, які можуть там нести як і конвенційне озброєння, так і ядерне озброєння. Я побачив цей квест, цей пазл наступним чином. Білорусь видає свої літаки, літаки перефарбовуються, робляться там триколоровий Z, V, там буква О, що вони там пишуть собі, і відправляється на війну в Україну. Тобто ще це один додатковий чинник, який показує, що в Росії велика проблема з авіацією. Так, є в них там сучасні зразки, однак вони їх намагаються зберегти всіляко, бо вони там буквально поштучно. І це ще раз свідчить про те, що українські військові навчилися шльопати російську авіацію дуже-дуже добре. Ну, але дивіться, ось ці іскандери, яких ми дуже боїмося, так, вони в нас на кордоні. Ми знаємо про панцирі, про іскандери, які стоять на кордоні і Волині, зокрема, з Білоруссю. Ось це брязкання ядерною зброєю, воно перед Україною чи перед Європою? Я вважаю, що ось ці іскандери, саме іскандери, це більше для Європи, це для Польщі, для Литви, щоб вони побачили, що ми, ух, які ми серйозні, що з нами не можна, не треба жартувати. І цей конфлікт між Литвою та Росією з приводу цього Сувальського коридору, це дійсно велика проблема для Російської Федерації. З кожним тижнем ця проблема ще підсилюється, оскільки європейські санкції передбачають заборону транзиту не тільки там товарів, будівельних товарів, металевих виробів, а пізніше стане мова про паливо. Про бензин, про диспаливо, про вугілля. А напередодні зими, ну тобто зима вже майже не за горами, там 3 місяці і вже буде холодний період часу. А це буде дуже тяжко для цього регіону Російської Федерації. Треба щонайшвидше вирішувати для росіян це питання. Дивіться, якраз йдеться про поставку до Калінінграду, правильно ми розуміємо, через територію Литви. Чому Литва пішла на такий крок, щоб заборонити ось такий, як ви сказали, маршрут через свою територію? І чому Лукашенко прийняв це як загрозу або виклик на війну і вступ можливий Росії саме на території цієї країни? Можу пояснити, дивіться, ну цей коридор він давно вже існував, функціонував. Росіяни таскали свої вантажі залізничною колією через територію Литви. Там це прикордонна смуга. Я вам скажу так, навіть що коли цей російський потяг кожен під'їжджав, на нього вішували спеціальні датчики, і литовці контролювали швидкість пересування цього потягу своєї території. У випадку, якщо він там загальмовувався до відмітки там 20 км на годину, то на цю ділянку терміново виїжджали співробітники поліції і перевіряли, що відбувається. Це з метою запобігти висадки там якихось там російських диверсантів або переміщення контрабандних речей, тобто завантажити з Литви та вивантажити в цьому Калінінграді або навпаки. З приводу самої заборони. Це була заборона Євросоюзу. Литва просто погодилися і виконує цю вказівку від Євросоюзу, оскільки через її територію відбувається таке переміщення. Це раз. І по-друге, пішли розмови вже, що в Євросоюзі вважають за доцільне, а давайте вже знімемо санкції от, на перевезення. Бачите, ну така серйозна історія, давайте для Калінінграду зробимо певне виключення. Але литовці сказали, що ні. Ми на це не підемо, ми підемо до кінця, ми будемо душити Росію, ми будемо душити цей ексклав, і ми на пап'ятну не підемо взагалі. Але чи може, знову ж таки, така заява Литви, ну, свідчити, знаєте, відкриттям Європейського фронту? Я ось не кажу зараз навіть про територію України, а саме про відкриття Європейського фронту, нападу Росії на цю країну. Ну, або Білорусі, зокрема, так як вона близько. Так, є така вірогідність, є така ймовірність відкриття цього фронту, а однак литовці, вони готові до цього, всі країни Балтії готові, я вам більше скажу, вони 20 років тренувалися до таких подій, і вони собі умовного ворога малювали як? Вони малюють себе ну, в цих умовних позначеннях, вони бджоли, а ведмідь, ну, зрозуміло хто, і бджоли проти ведмідів. Ну, серйозно, це без жартів, військові собі так малювали. Вони готові до затяжної війни, вони готові до окупації. Вони розуміють, що їхня територія ну незначна, а росіян дуже багато. Вони просто як катком переїдуть всю цю країну, і вони готові до партизанського руху. Вони готові вбивати росіян в тилах, підривати їхні комунікації. Я вам скажу більше, вони дуже-дуже на це заточені. Вони, як я спілкувався з одним політиком з Литви, він сказав, хай спробують, ми їм все покажемо.
Ви знаєте, ось тепер якраз про ситуацію, знаєте, таку геополітичну, Білорусь, Литва і Польща. Пригадуємо свого часу заяви білоруського самопроголошеного президента про те, що він хоче окупувати Волинь, ну, фактично, визволяючи нас від Європи. Ось цей сценарій, він так ось тиждень тому прошумів, зараз про нього вже не говорять. Але ось насправді, ось цей конфлікт, то, що ми бачимо на кордоні, Білорусь, Польща, ну і наша територія, от звідки ми зараз маємо скайп-зв'язок, це наша Волинська область, яка дуже близько до ось якраз цього такого прикордоння з цими державами. Як тут геополітично подивитися на цей трикутник? Я бачу ситуацію наступним чином. Це було намагання, скажімо так, вбити клин між Україною та Польщею. Вони, ну, це чистий такий кадебійський трюк ФСБшний, коли кажуть, що у вас намагаються там хтось захопити, віджати вашу територію. Тобто мета, яку вони хотіли досягти. Україна втрачає зв'язки з Польщею, починає дивитися на Польщу як на ворога, і втрачає постачання західного зброєння. Це така єдина велика мета була – роз'єднати дві країни, які зараз співпрацюють. Польща допомагає Україні. Це їхня основна мета. Дивіться, як ви думаєте, а ось ця 180-кілометрова стіна, яку поляки будують вже дуже давно, вони вже якось так завчасно готувалися до цього вторгнення? Як ви думаєте? На території України, ну, щоб убезпечити себе. Тому що, якщо подивитися на відео, то стіна вже досягла 132 кілометрів, і вона дуже сильна на кордоні з Білоруссю. Ну, для відбиття вторгнення вона її дійсно недостатньо, оскільки там буквально один-два артилерійські залпи, і стіни нічого не залишиться, будуть проходи. Це стіна більше проти нелегальних мігрантів, які ми там буквально півроку тому намагалися накачати з території Білорусі в Польщу для того, щоб підняти там не тільки в Польщу, а в інші країни Євросоюзу, щоб Євросоюз почав прохати Білорусь. Будь ласка, зробіть що-небудь з кордоном, зробіть що-небудь з мігрантами, ми готові зняти з вас санкції, готові знову з вами співпрацювати, будь ласка, тільки не мігранти. Тобто був такий теж розрахунок, я розумію, що там спецслужби місцеві приймали участь, допомагали цим мігрантам з Сирії, вони зі Сходу, там були багато цих людей, там, де зараз військові дії йдуть. Сирія, Лівія, вони проживали у прикордонній смузі, білоруські правоохоронці допомагали їм там руйнувати ці інженерні споруди, пробивати цю проволоку, колючий дріт, там використовували різні засоби. Тобто це було для цього зроблено, і у відповідь на це поляки побудували велику-велику стіну. Саме з цією метою. Ви знаєте, от зрештою, коли ми стежимо вранці за аналітикою Генштабу, завжди на території ось нашої області говорять про те, що загрози, знову ж таки, запущення ракет ніхто не виключає. Тобто ми собі розуміємо, що ця загроза зберігається. Але говорять про одну таку важливу дату. Саме 1 липня має відбутися засідання ОДКБ. Тобто фактично вони зберуться ось 1 липня, ну і до 1 липня ніхто наступати безпосередньо на Волині, на інші прикордонні області не буде. Що це за таке стратегічне засідання? Бо зараз там тривають навчання і мобілізація. З 22 червня вона розпочалася. Ну, треба подивитися, що саме буде на порядку денному, як вони будуть спілкуватися. Просто окремі, наприклад, фактори свідчать про те, що в ОДКБ немає там певної такої гідності. Що ОДКБ – це більше Білорусі, Російська Федерація, а всі інші країни, вони якось там спостерігають і намагаються всіляко не втручатися в цю історію військову. Там, ну, країни там, Азії, там, і Казахстан, ну, для них Україна тут дуже далеко. У них є свої проблеми. У них проблеми там, там із нафтою, із газом. Тобто багато всього, чого є. І їм ближче співпрацювати з Китаєм. Китай ближче. Вони навіть є візуально ближче до Китаю, ніж там, до Європи або там, Росії, тим паче. Тобто будемо дивитися на це. Я думаю, що дійсно Путін буде намагатися підсилити свою позицію, якось впливати на ОДКБ, забезпечити, можливо, виділення певного якогось військового підрозділу або військової техніки з цих країн для того, щоб кинути в Україну. Ну, сподіваюся, що країни ОДКБ на це не підуть.
Ну, але от зрештою, я до чого я веду, все одно ось ця така загроза, вона не буде виключатися. Тобто всі там військові експерти, навіть взяти ж того ж таки Жданова, ну вже скільки разів 50 на 50. Тобто фактично навіть сам президент звертався нещодавно до білорусів. Це, так знаєте, виглядає ніби таким попередженням про те, що всі вже знають про те, що цей наступ можливий. Як ви думаєте, наскільки, знаєте, от я просто за звичайних волинян говорю, наскільки треба цього боятися, або навпаки бути готовими? Вірогідність є. Я не буду казати, що та ні, 100% нічого не буде, це блеф. Ні, вірогідність є. Орієнтовна чисельність білоруських військових, які можуть прийняти участь у цій авантюрі, по-іншому не називаю, орієнтовно від 12 до 15 тисяч людей. Можливі варіанти їхнього руху – це перерізання Варшавської траси. Вони думають, що там через цю трасу йде основне сполучення. Можливо, вони намагаються там десь залізничні колії захопити. Але як третій варіант – це Рівненська атомна електростанція. Ми знаємо, що саме там зараз звернення до президента прийняли, аби укріпити цей стратегічний об'єкт. Ну от, ви знаєте, ще один такий момент. От вчорашня ситуація із Кременчугом, вона сьогодні всіх наполохала. Люди сьогодні ведуть себе по-різному. І ситуація, звісно, навіть з повітряною тривогою сьогодні, ну, відчуття дуже таке небезпеки залишається. Дивіться, сьогодні Рада безпеки ООН. Наскільки цей орган є таким, що може от десь в цілому повпливати на ситуацію в Україні? Вони будуть засідати приблизно о 22-й годині за київським часом. Ну і наскільки є дієздатним цей орган, ну, в період нинішній? Ну, чим більше учасників якоїсь певної організації, тим менш ефективно вона працює. Ну, всі ми знаємо. Спробуємо організувати день народження на велику кількість людей, всіх зібрати в одному місці, щоб всі скинулися, прийшли вчасно. Це дуже важко. А що стосується великої політики, це важче там сотні разів. Тобто, чим менше союз, тим ефективніше він співпрацює, ефективніше допомагає друг другу. І от, наприклад, я там сам початку війни пропонував, і зараз я чую, що така історія можлива, ймовірна. Маленький союз, Україна, країни Балтії, Польща, Великобританія – це такий оборонний союз, який зможе швидко друг другу допомагати, швидко перекидати озброєння, військових, швидко реагувати на загрози. Поки ми побачили, що великі союзи, вони поки зберуться, поки обсудять, поки у когось є там певні сумніви, він там давайте там трошечки пізніше, ми зараз не готові, а час іде. І добре, що нам зараз ця допомога пішла рухатися, вона їде, так, не в тих об'ємах, як ми хотіли, але так, вона рухається, і це дуже добре. От, до речі, ви сказали про Союз. Ми є кандидатами на членство в Європейський Союз. Фактично отримали цей статус минулого четверга. Як ви думаєте, а можна це пов'язати, знову ж таки, знаєте, з такою активізацією російських сил і запуском тих самих ракет, що настільки вони озвіріли? Як ви думаєте, саме отримання цього такого статусу, який має нині Україна, щодо вступу? Я думаю, це більшу чергу пов'язана з призначенням нових керівників цієї військової операції, як вони називають в Росії. Там керівник, один з керівників – це командуючий військово-космічним військам Російської Федерації. Я так розумію, що він бачить вирішення питання виключно цим ракетним шляхом. І це його, скажімо так, фірмний почерк. Тобто це пов'язано саме зі зміною керівництва, а не з тим, що Україна буде в Європейському Союзі, дай Бог, через 10 років. Правильно, я так собі розумію? Ну, дивіться, нас обстрілювали ракетами, навіть коли в нас не було там цього кандидатства, коли ми там до НАТО ще було дуже-дуже далеко, нас обстрілювали, тому я це не пов'язую взагалі. Виключно зміною керівництва, зміною певної стратегії, може, вони роблять певну ставку на ракетні обстріли, посіяння паніки і спровокування в Україні настроїв. Давайте вже дружити з росіянами, давайте війну закінчувати, давайте віддамо, що вони захопили. Пишу мирну угоду. В принципі, росіян це... Ну і зрештою, ви сказали про те, що може бути почерк цього військового, який дав наказ безпосередньо влучати в цивільні об'єкти, що стосується Кременчуга, знаємо про вже 20 загиблих. Це теж може бути таким почерком, знаєте, налякати і посіяти паніку. Є у нас проблема зі зв'язком на сам кінець. На сам кінець, пане Іване, якщо ви мене чуєте і ще можете сказати, з якою періодичністю зустрічається Лукашенко із Путіним? Це було цими вихідними. Коли чекати наступної їхньої зустрічі, як це можна простежити?
Дійсно, зустрічаються вони дуже часто. Дуже. І ще частіше Лукашенко зустрічається з регіональними керівниками Росії, там із Петербурга, і там з Астрахані. Він намагається відновити свою економіку, намагається використати Росію для посилення своєї економіки, яка дуже сильно постраждала від європейських санкцій. В першу чергу там своє виробництво, там техніка сільськогосподарська, якісь автобуси, які вони в Петербург постачають. Вони підписали контракт на 1000 автобусів. Тобто для білоруської економіки це дуже-дуже такий серйозний партнер Російська Федерація, і він буде триматися за неї дуже-дуже довго. І тому ці зустрічі будуть тривати? Абсолютно вірно. Ну ось так намагалася трішки спрогнозувати про ситуацію в Україні з Іваном Ступаком. Нагадаю, що він експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, я вам дякую за зв'язок, незважаючи на деякі похибки в прямому ефірі. Вони бувають, погодьтеся, глядачі, працюємо для вас, аби ви знали більше о цій порі. Тому вибачайте за технічні несправності, але надіємося, ви отримали нашу інформацію. Не перемикайте 12-й канал і будьте з нами. Ну і звісно, усіх закликаю, не нехтуємо повітряними тривогами. Бачили, яка ситуація була в Кременчузі. Дотримуємося цих правил, які можуть зберегти життя. Ну і бережіть себе, побачимося згодом.